Минув рівно рік, як міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб розпочав повноцінну роботу. Сьогодні, 31 березня, на черговій сесії Вінницької міської ради Вінницький міський голова Сергій Моргунов розповів про те, що вдалося реалізувати за цей період. За його словами, протягом року великий колектив гумштабу зумів об'єднатися разом з волонтерством, партнерами з усієї України та заручитись підтримкою іноземних друзів. Всі ми пам'ятаємо 24 лютого 2022 року. Ні в кого з нас не було методички, по якій можна було б діяти на початку війни. Завдяки згуртованості людей перед зовнішньою агресією РФ і тими викликами, і тим страхом та нерозумінням український народ достатньо серйозно продемонстрував свою злагодженість та наполегливість. З перших днів було багато запитів та запитань від наших міст-побратимів, різних організацій, міжнародних партнерів, благодійних фондів, звичайних громадян та депутатів, що робити і чим можна допомогти. Так само до нас зверталися з інших регіонів. Тоді ж ми зрозуміли, що необхідно створити координаційний штаб, щоб злагоджено працювати і уникнути хаосу. Тож 26 березня 2022 року було прийнято рішення з В'ячеславом Соколовим щодо створення гумштабу, на чолі якого став Володимир Гройсман, згадує Сергій Моргунов. Робота, яку ми провели, досить серйозна і масштабна. І все це стало реальним завдяки спільним зусиллям наших партнерів. Ми сконсолідували свою діяльність навколо Збройних сил України, сил тероборони, зокрема Нацгвардії, допомагали тим підрозділам, що дислокуються у Вінниці, а також іншим – Азову, Морпіхам, ГУР тощо. У межах своєї діяльності гумштаб допомагає військовим, внутрішньопереміщеним особам, соціально незахищеним категоріям населення та іншим громадам України. В нас є ще багато роботи попереду, і ми готові до цього, бо ми не маємо права на втому. Це розуміє кожен, хто працює в нашій великій команді. Я хочу подякувати вам, депутатам, та всій Вінницькій територіальній громаді. Ми будемо робити все можливе для допомоги нашим військовим і їхнім сім'ям, для підтримки людей надалі. Найголовніше, що кожен з нас має робити все для наближення перемоги, зазначив Сергій Моргунов. Загалом на допомогу Збройним силам України було спрямовано понад 58 мільйонів гривень. Ще понад 77 мільйонів пішли на потреби внутрішньопереміщених осіб та підтримку соціально незахищених категорій населення. На допомогу медичним закладам перерахували 30 мільйонів гривень. Гуманітарний штаб співпрацює із партнерами із 16 країн світу. А до меморандуму про співпрацю доєдналися 7 благодійних організацій з різних куточків України. Протягом цього часу були реалізовані великі проєкти. Наприклад, Вінниця громадам передбачила надання продуктових наборів внутрішньо переміщеним особам та соціально вразливим категоріям населення. За даними координаторів, 63 громади отримали 85 тисяч продуктових наборів загальною масою в понад 550 тонн. В акції «Подаруй військовим смак домашнього тепла» взяли участь 43 громади. Люди збирали солодощі і фрукти, які були направлені в 4 військові частини Вінниці. 3 автомобілі, 3 генератори та 1 «Старлінк». Це результат акції «Тепло від дому до окопу». До неї долучилися 50 громад. І крім вище зазначеного, військовим передали 473 буржуйки, 5 тисяч скоб, 3 квадрокоптери і 4 планшети. У межах проєкту «Тепло для військових» вінницьким підрозділам на схід передали 30 тисяч штук хімічних грілок. Реалізація базових проєктів гумштабу триватиме і у 2023 році. Йдеться про громади громадам, подарує військовим смак домашнього тепла, тепло від дому до окопу, тепло для військових, пакунок по догляду за малюком та стратегія добра 2.0. Особливу увагу приділяють турботі про родини мешканців Вінниччини, які захищають Україну на фронті та наближають перемогу. Необхідно зробити такий координаційний штаб, щоб систематизувати цю роботу, щоб це не було в такому, знаєте, в режимі хаоса. А для того, щоб дійсно ця допомога, яка і надходила із від наших міжнародних партнерів, і від наших міст-побратимів, просто від громадян України, вінничан в тому числі, щоб ця робота набула якогось системного характеру. І саме 26 березня 2022 року було прийнято рішення спільно з В'ячеславом Петровичем Соколовим, головою обласної ради, щодо створення такого міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Ми тоді попросили Володимира Борисовича, щоб він був координатором цього штабу, тому що достатньо серйозні зв'язки в нього і по роботі, я маю на увазі, попередні були, і взаємозв'язок з іншими регіонами. І він погодився, і я думаю, що він достатньо ефективно, в тому числі, разом з нами і працював, і працює.